Бачите, тут як закоптилося. Отут така дирка була. То я батюшки говорю, горить, кажу, там, де ваше столик стоїть, столик обгорів, стекла погоріли, побилися, погоріли, тут стекол було. Тут. Леонида Теофиловна була первой на месте пожара. Поздней ночью ей позвонила соседка и сказала, что горит церковь. Скамейка сгоріла, коврик сгорів, і ето дорожка самотканна сгоріла. От, пішли вони туди, де батюшки стол, то його раса згоріла, двері згоріли. А тут іконка висіла. Тут даже чорним не взялося. Всі стіни чорні, да? А вона стояла та саме. Настоятель Свято-Покровской парафії протоиерей Любомир Кащий говорить, що поджог може бути зв'язан з неприязнью к українським церквям Київського патріархата. Ми нікого не бачили, не спіймали, але я вже неодноразово казав, в якому регіоні ми знаходимось і як тут відносяться до Української православної церкви Київського патріархату. Активістка Галина Однорук вважає, що це може бути лічна месть отцу Любомиру за його активну громадянську позицію і допомогу українській армії. Всі крізь бачать отця Любомира. Він у нас на всіх наших заходах, він підтримує військовим, він наш волонтер такий самий, розумієте, тільки тому. Це трапилося. По словам отца Любомира, ущерб составив порядка 200 тисяч гривен. Прихожани розстроєні, ведь менше місяця назад в церкві був зроблений ремонт. Це дуже великий гріх, тому хто це зробив. Ми тільки-тільки ремонт зробили. Якраз на покрову Пресвятої Богородиці в нас був праздник. І тільки-тільки ремонт зробили. І от, ну, от бачите, що самі бачите. Трагедія. Полиция установила, что это был умышленный поджог. Идет расследование. Есть определенная информация. Уже установлены свидетели, которые видели людей в районе 3 часов ночи, которые находились непосредственно возле церкви. Сейчас активно работают полностью все подразделения территориальные. 8 ноября в Свято-Покровской церкви прошел молебен за восстановление храма. Аминь.